Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святої Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану і поведений був Духом у пустелю. Там 40 днів він був спокушуваний дияволом і нічого не їв у ті дні, і по їх закінченні наостанку зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти Син Божий, то звели каменю цьому, щоб він став хлібом». Ісус відповів йому: «Написано, що не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим». І вивівши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу в одну мить. І сказав йому диявол: «Тобі дам усю оцю владу над усіма цими царствами і славу їх, бо вона мені передана, і я кому схочу даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє». Ісус сказав йому у відповідь: «Відійди від мене, сатано. Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». І повів його до Єрусалиму, і поставив його на крилі храму, і сказав йому: «Якщо ти Син Божий, кинься звідси вниз, бо написано: ангелам своїм заповість про тебе зберігти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю». У відповідь Ісус сказав йому: «Написано: не спокушай Господа Бога твого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу. Слово Господнє. Подібно, як наш Господь з сьогоднішньої Євангелії, ми у супроводі Святого Духа вийшли в цей особливий спасительний час Великого посту. Маємо можливість сьогодні подивитися на Ісуса, подивитися очима євангеліста Луки, який показує нам Ісуса дещо іншого, ніж показує ціла Євангелія. Здебільше з рядків Євангелії ми можемо побачити Ісуса, який навчає, який є у постійній дії, Ісуса, який зціляє, робить чудеса, Ісуса, який сперечається з фарисеями. Але мало хто показує на його приватне, духовне, особисте і глибоке життя. Бо Євангелія насправді має щось іншого нам передати. Ісус насправді мав це життя, духовне життя, глибоке життя.
І найчастіше його прояви приходилися на час відпочинку, на час нічного відпочинку, а дуже часто за кошт, власне, цього нічного відпочинку. І Євангеліє так само говорить нам про ці такі миті, де Ісус виходив на гору, де Ісус молився, Він перебував у зосередженні. Але сьогоднішній його вихід на пустиню, такий безкомпромісний, це є час такого такої певної ізоляції, коли Ісус не втікає від людей, бо Він ще до них повернеться, але Він виходить на пустиню для того, щоб там, про це ми зараз ще будемо говорити, змагатися зі злим духом, зі спокусою. Він виходить для того, щоб потім повернутися до людей, повернутися до натовпу, але не загубитися в ньому. Ісус сьогодні перебуває у цьому зосередженні для того, щоб потім, коли знову прийде до людей, бути кимось таким відокремленим, тим, який насправді може проголошувати Царство Боже, бездоганно проголошувати, бо пам'ятаємо, крім того, що Він є Богом, який зійшов з небес на землю, Він ще є людиною, яка, як каже нам Святе Письмо, стала нам подібною у всьому, окрім гріха. І сьогоднішнє читання показує, власне, нам Ісуса, який воює, Ісуса, який бореться, Ісуса, який виходить на цей 40-денний піст, а це, ми розуміємо, є велике змагання, Він відмовляє собі в харчах, в воді, і цей момент, про який говорить так само сьогодні євангеліст, Він зголоднів. І тоді відбуваються певні процеси, про які вже говорили, і будемо ще сьогодні говорити. Одна людина в якості спостерігача дивилася, як працює один лісоруб. Цій людині не можна було закинути ліннощі, він був дуже завзятий, він був дуже сильний і, видно, що дуже змотивований. Але, власне, неозброєним оком можна було побачити, що сокира, власне, цього лісоруба, вона вже порядно затупилася. І можна було побачити, що ефект праці сильного лісоруба, він є низький. Людина здобулася на те, щоб звернути увагу, і сказала там: чоловіче, призупинися, твоя сокира потребує нагострення, тобто вона затупилася, зупинися, зроби щось цим. На що лісоруб, не зупиняючись, сказав: я не маю часу, я маю багато сили, і я маю на сьогодні дуже великий план, тому не маю можливості зупинитися. Така ситуація відбувається в житті багатьох людей, які не вміють сповільнити свій життєвий біг для того, щоб подивитися на життя духовне. Дарма, що їх життя малоефективне. Дарма, що їх праця, вона заключається в певному колі, тобто людина заробила, може, гроші, відразу витратила їх чи на звичайні потреби, чи на свої болячки, чи на щось іншого, але ефекту, правдивого ефекту людина може, власне, не спостерігати. Всім нам, всім абсолютно, що нам, священникам, що мирянам, потрібен, власне, цей час сповільнення для того, щоб дати, власне, велику таку увагу, перекласти велику увагу на речі духовні. Піст, який ми розпочали, він не потрібний для самого посту. Він не потрібний для того, щоб виконати якісь розпорядження церкви. Це є традиційна така річ. Хтось ще скаже, в цей час може трошки схуднути, наприклад, при оказії. І може це стане навіть головною якоюсь мотивацією посту. Але не про це йдеться у пості. Коли під час посту ми не влаштовуємо гучних забав, то не для того, як ми сказали, що це є традиція така, тільки для того, щоб насправді знайти той відповідний час і присвятити його Богу більше, ніж зазвичай. Більше, ніж зазвичай ми можемо в нашій такій щоденності, а тепер ми не скажемо, що не маємо на це часу.
Це час для Бога. Людина відмовляє собі в чомусь, ми говорили, чи в розвагах, чи, наприклад, в таких чи інших харчах, продуктах, ласощах, наприклад, не для того, щоб накопичити ці гроші на відповідний час пасхальний, але для того, щоб заснувати свій власний благодійний фонд, який зможе допомагати не просто потребуючим, але служити Христу у бідних. Ми маємо можливість це не зробити протягом тільки 40 днів, але розпочати, власне, таку форму діяльності у нашому житті. Закласти свій власний благодійний фонд. В цьому часі людина може зрозуміти, що це насправді можливо. У сьогоднішньому читанні ми зустрічаємося зі звичайними такими спокусами, загальновідомими спокусами. Ми вже про це неодноразово говорили, не будемо зосереджуватися на цьому, але ми знаємо, що, власне, диявол на пустині пропонує Ісусові зробити хліб з доступних речей. Це не обов'язково має бути камінь. Коли я служив як настоятель у Коростишеві, знаєте, це місто каменярів, то там це Євангеліє, воно лунало по-своєму, так? Тобто зробити хліб з камінців. Так? Але знаємо, що таких областей, таких форм перетворення на хліб інших речей є дуже багато. Диявол пропонує сьогодні йому скористатися цією можливістю і зробити на сьогодні. Друга спокуса, про яку, власне, говорилося, це є можливість отримати певну владу за певний гонорар. Тобто отримати навіть абсолютну владу на цій землі, звичайно, тільки на цій землі, але треба заплатити гонорар князю цього світу. І нарешті третя. Третя спокуса – це переконатися, що Бог стоїть на твоїй стороні, змусити Бога тебе рятувати у штучно створеній ситуації. Тобто людина допускає штучно створену ситуацію, наприклад, їде на червоний колір, на червоне світло світлофора, говорячи, що я молився перед тим, як виїхати, я посвятив свою машину, і тому Бог мусить мені щось зробити. Бог мусить мене врятувати в цій ситуації, але ж людина сама створює оцю небезпеку. Ісус, ми знаємо, відмовляється від цього. Ісус відмовляється іти за спокусою сатани, і я б не хотів зосереджуватися вже, власне, на цих окремих спокусах, хотів тільки зосередитися ще на чомусь іншому. Дуже часто люди спокусу плутають зі слабкістю. І говорять, що спокуса з'являється лише тоді, коли в нас є якась слабкість. Так, це може бути пов'язане, тому що диявол приступив до Ісуса тоді, коли він був голодним. Але якщо ми глибоко подивимося на цей уривок, якщо ми зробимо паралель, наприклад, з першою спокусою людей у Гефсиманському саду, то можемо побачити щось іншого. Не слабкість спонукала Єву зірвати заборонений плід. Її спонукало те, що диявол сказав: «Ви будете як боги». Тобто спокуса – це не є лише відповіддю на слабкість. Спокуса – це є сила, у якій немає Бога. Це є пошук, власне, цієї сили, у якій ми скажемо, ми можемо зробити те чи інше, і Бог нам не потрібен. Ми можемо це зробити принаймні сьогодні без нього. Завтра я не вернуся, але сьогодні я можу це зробити без нього. Відповідь на спокуси – це є прояв нашої сили, егоїстичної сили. Сили, яка служить самій людині. Це є сила, яка, однак, розпочинає певні процеси, часом незворотні процеси, і потім людина досліджує, може зрозуміти, що відбулося насправді в її житті. І, власне, це повернення може бути щоразу більше складніше. Ми з вами виходимо тепер, власне, в цей час
не лише такого, я так назву, молитовного екстазу. Тобто така певна тиша, ми нічого не будемо робити, ми трошки відпочнемо, більше трошки молитви і все на цьому. Ні, це є час боротьби. Тому що всі ці постанови, які зробила людина тепер, добре, якщо зробила, звичайно, але відомо, прийде такий час, коли через тиждень, через два, ну хто більше дотягне, часом перед самим вже Великоднім, прийдуть спокуси, коли скажуть, що на день можеш зупинитися. Тобто можеш сьогодні забути про свої постанови, зроби, як звикло, звичайно, а потім знову повернешся, ще маєш на це час. До нас має прийти, власне, ця спокуса, але ми матимемо сили для боротьби, якщо будемо стояти на стороні Бога. Якщо Він буде у нашому пості. Не будуть якісь інші сторонні ідеї, але, власне, буде сам живий Бог у нашій справі. У цей час, напевно, ми знайдемо багато різних спокус. Хотів би звернути увагу тільки на одну. Це є наближення виборів. Ще раз пригадуємо, вибори – це є обов'язок кожного із нас, так. Але знаємо, коли ми вмикаємо телевізор або шукаємо щось в інтернеті і маємо нагоди непотрібне говорити, очернювати інших людей, яких ми, може, навіть особисто не знаємо. Коли ми знаємо, що у цілому цьому процесі, чи в телебаченні, чи в інтернеті, чи в інших засобах інформації, ми стаємо лише такими частинками великого процесу, який відбувається, і дуже багато неправди від князя цього світу приходить, власне, цими засобами, то, власне, в цей час маємо зрозуміти і маємо поставити собі це дуже крепке таке рішення. Я нікого не буду засуджувати. Кожен з нас має зробити в певний день, вже невдовзі, має зробити певний вибір. Так, це має бути вибір кожного із нас. Але не дай Боже нам розміняти цей святий час, бо воно так співпало, цей святий час Великого Посту на, власне, непотрібні балачки, бо хтось скаже, що те, в чому ми сьогодні переконані, через 5 років, через 7 років ми можемо бути переконані зовсім у іншому. Це є технології цього світу, але Господь запрошує нас сьогодні до сповільнення у певних речах земних і для того, щоб навпаки, власне, ми стали сильнішими у справах Божих. Я сказав, що це є тільки один приклад. Він є дуже близький для кожного із нас, але, напевно, повертаючись додому, кожен з нас знайде ділянку, де сатана вже сьогодні підійде і скаже «зроби інакше». Зроби так, як робить світ. Зроби так, як я тобі пропоную. Без Бога трудно. Потім до нього повернешся. Тож нехай сьогодні ми станемо знову такими дорослішими. Ми станемо сильнішими у цих справах. І маю підкреслити, не біймося спокус. Біймося пережити їх без Бога. Не біймося протистояти дияволові, ми маємо для цього потрібні сили, але біймося тепер, власне, розпочинаючи Великий Піст, і потім біймося закінчити цей Великий Піст, так і не виходячи з землі гріха і рабства. Нехай добрий Господь, який сьогодні своїм власним прикладом показує нам глибину духовного життя, нехай спонукає кожного із нас заглибитися у це, як хтось сказав, це є найбільш цікаве, найбільш трудно, найбільш таку трудну мандрівку, власне, в глибину себе самих. І, напевно, на цій дорозі ми зустрінемо Господа, який буде товаришувати йому, і про те, щоб товаришував нам, щоб нас провадив протягом цих 40 днів Великого Посту, разом під час цієї Євхаристії просімо. Амінь.